Вітаю! Огляд кримінальних новин за тиждень. До вашої уваги. Далі про найважливіше. Чому у Ромнах обікрали пенсіонерку? Через що вбили перехожого в Києві? Та як неповнолітній створив бізнес? Хотіла врятувати сина, опинилася без грошей. У Ромнах шахраї ошукали пенсіонерку на 60 тисяч гривень. До відділу поліції з заявою про злочин звернулася 84-річна місцева жителька. Пояснила, що їй зателефонував невідомий та повідомив, що її син в Мінську і отримав серйозні травми. Йому потрібна негайна операція. Літня жінка повірила незнайомцям, бо дійсно її син зараз перебуває за кордоном. Далі взяв слухавку нібито сам син, який жалісливим голосом попросив про допомогу. Пенсіонерка без жодних сумнівів погодилась на їхні умови. Далі через деякий час до квартири прийшов невідомий, який нібито від сина, якому потерпіла, передала всі свої заощадження – близько 60 тисяч гривень. У поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Розпочали першочергові заходи по встановленню шахраїв. Шановні громадяни, у випадку, якщо до вас зателефонував невідомий і повідомили, що ваші близькі потрапили у біду і вже під цим приводом вимагають у вас кошти, то не вірте, так діють лише шахраї. Краще заспокойтесь, перевірте розмову, перетелефонуйте своїм близьким або відразу звертайтеся на лінію 102. На Софіївській Борщагівці чоловік жбурнув гранату в маєток. Про злочин повідомив 49-річний мешканець Бучанського району. З'ясували, що до вибуху причетний 29-річний чоловік із Чернігівщини. Правопорушення він продумав заздалегідь, адже маскувався та обирав маршрути, які не потрапляють в поле камер відеонагляду. Проте на камерах все-таки зафіксовано, як порушник у темному одязі прибіг до паркану приватного будинку. Згодом він кинув предмет, який схожий на гранату, а через мить пролунав вибух. На подвір'ях кількох маєтків поліцейські виявили важіль та частини від гранати F1. Вибуховий пристрій пошкодив будівлю та паркан. Ще з 2018 року лиходій перебував в розшуку. У Сумах поліцейські вилучили близько тисячі пачок контрафактних сигарет. Відомо, що незаконною діяльністю займалась місцева 42-річна жінка. У правопорушниці вилучили близько тисячі пачок сигарет. До того ж, жінка притягається до адміністративної відповідальності за таке правопорушення не вперше. Жінка притягується до адміністративної відповідальності за таке правопорушення не вперше. Відносно останньої правоохоронці склали протокол адміністративного правопорушення, передбачено частиною 4 статті 156 КУПАП «Порушення правил торгівлі під акцизним товаром». Наразі ми працюємо над встановленням каналів постачання та осіб, які можуть бути причетні до виготовлення контрафактної продукції. Нарколабораторія прямо в квартирі. Відомо, що 35-річний чоловік разом зі своєю 36-річною дружиною виготовляли наркотики для подальшого збуту. Зберігали так званий товар за місцем мешкання і передавали виключно при особистих зустрічах. Загальна вага вилученого складає близько 4 кілограмів. Наразі двох вказаних осіб, чоловіка та його дружину, затримано в порядку статті 208 КПК України, Кримінально-процесуального кодексу України. Останнім повідомленням про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, та вирішується питання стосовно обрання останнім запобіжного заходу у вигляді тримання під варто. Санкція статті за вчинене кримінальне правопорушення передбачає позбавлення волі на строк від 6 до 10 років. У Слов'янську поліцейські затримали нетверезого водія, який на викраденому автобусі скоїв наїзд на велосипедиста та втік. Правопорушником є місцевий 31-річний співробітник автотранспортного підприємства у Слов'янську. Наїзд було скоєно на 21-річного велосипедиста. Потерпілий дивом не постраждав. В Дніпрі поліцейські затримали 38-річного чоловіка, який крав гроші прямо з паркоматів. Місцевий житель пошкоджував термінали та забирав гроші сплачені автовласниками за послуги паркування. Поліцейські встановили, що чоловік може бути причетним принаймні ще до 10 фактів крадіжок грошей з паркоматів, розташованих у різних районах Дніпра. У затриманого вилучили речові докази, які можуть вказувати на його причетність до злочинів, на яких
його не змогли впіймати. А от крадіжка у центральному районі Дніпра стала для нього фатальною. У мене чоловік на причетність до 10 аналогічних злочинів, вчинених на території міста Дніпро. Максимальна відповідальність за вчинення даного злочину – до 6 років позбавлення волі. У Мирнограді поліцейські затримали вбивцю. Співмешканка вбитого звернулася до поліції і повідомила, що знайшла 49-річного чоловіка у його ж квартирі з перерізаним горлом. Відомо, що вбивцею виявився 37-річний, вже раніше судимий місцевий житель. Поліцейські з'ясували, що фігурант майже тиждень мешкав в оселі вбитого та вживав разом з ним спиртні напої. Під час раптового конфлікту з господарем гість завдав йому ножових поранень, від яких той помер відразу. Нападник втік з квартири, проте його було одразу розшукано. Речові докази та знаряддя злочину вилучені. Вбивця затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за статтею 115 частиною 1 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Поліцейські Маріуполя затримали неповнолітнього, який збував наркотики через інтернет. Встановлено, що неповнолітній майже рік тому створив в інтернеті власну крамницю продажу незаконних речовин та приймав замовлення від клієнтів. Молодий наркоділок діяв за наступним алгоритмом. Робив схованки з наркотиками на вулицях міста. Фотографував їх місце знаходження та відправляв клієнтам, щоб не зустрічатися з ними. Психотропну речовину зловмисник замовляв також через інтернет, але перепродавав із націнкою. У кримінальному провадженні призначено експертизи. Самого молодика затримано у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. В Києві правоохоронці затримали чоловіка за вбивство перехожого у Святошинському районі. До поліції на спецлінію 102 надійшло повідомлення від лікарів про те, що на зупинці громадського транспорту виявлено тіло чоловіка з ножовими пораненнями. Як стало відомо, постраждав чоловік, бо хотів допомогти. Потерпілий став свідком бійки між цивільним подружжям та вирішив втрутитись, внаслідок чого отримав ножові поранення. Було затримано за описом ймовірного злочинця. При ньому також був наявний кухонний ніж, який явно міг бути знаряддям вчинення цього правопорушення. Останнього було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та розпочато досудове розслідування за пунктом 7 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з хуліганських спонукань». Наразі це останній випуск у цьому році. Побачимо вже у 2022-му. Бажаю вам веселих і, головне, безпечних новорічних свят. Бережіть себе та один одного.